Бо непокірливість, як гріх ворожбитства. Ми бачимо, Бог хоче говорити з нами, але чи ти упокоришся тому слову, чи ні, від тебе залежить. Непокірність – це ти зрікаєшся Бога, ти відвертаєшся від Нього. Як благодать прийде, як ти відвернувся і пішов від Нього? Сьогодні таке слово, над яким ми будемо роздумувати. Тому що говоримо весь час про Дух Христів, який у нас, про новозавітніх, про нове творіння. Говоримо про серце, Боже серце. Задумуємося про те. І істина в тому, що в кожного новозавітнього християнина, який народився згори, є Боже серце, воно вже є. Тому що апостол Павло пише, ми маємо розум Христів. Серце духовне – це наше мислення. Ще раз просто нагадую, як це розуміти, як це серце – це мислення. Ми маємо Боже серце. І про це свідчить і пророк Єзекіїль, 11 розділ, 19-20 вірші. Ось що пишуть пророки про це Боже серце, яке вже є у нас новозавітніх. «І дам їм одне серце, і нового духа дам у вас, і вийму з їхнього тіла серце камінне, і дам їм серце із м'яса плетяне, щоб вони ходили за уставами моїми і додержували мої постанови та виконували їх». І вони стануть мені народом, а я буду їм Богом. Ми маємо серце Боже. Проте маємо, но часом не користуємось, не живемо цим серцем. І якщо взяти в духовному світі ту картину, то вона мені отак представляється. Так, маємо Боже серце. Ну, це серце закидали не раз камінням. Камінням, камінням. Це все то наше старе, але це каміння, яке лежить на цьому серці. І одне за одним не раз падає, прибиваючи це серце. Таке є, і ми часто це бачимо. Є поступки, які свідчать про це. Но сьогодні я хочу сказати вам, що Бог дивиться на нас глибше, не лише на наші поступки. І я хочу, щоб ми вчилися разом з Богом дивитися глибше. Ми будемо сьогодні роздумувати над життям і подіями в житті Давида і порівнюючи з подіями в житті Саула. Знаючи про Давида і знаючи його поступки, про гріх, про який теж написано в Слові Божому, всі прекрасно знають перелюб Давида з Вірсавією, а далі вбивство її чоловіка Урії. Все це були поступки Давида, які свідчать про те, що в цей час, коли він це робив, Давид був не з Богом. І ось як події розвивалися далі. Приходить до Давида пророк, і дякую Богу,
Зверніть увагу, як будете читати ще раз цю історію, з якою мудрістю починає пророк говорити слово до Давида. Він розказує йому про багатого і про бідного, про того бідного, в якого була одна овечка, і яку забрав багатий в нього для своєї користі. І Давид, я коротко вам тут просто суть розказую, почувши цю історію, виносить вирок для багатого, а пророк йому каже: це ти. Гріх відкривається. Гріх Давида відкривається. Реакція Давида. Читаю, яка реакція. Вона чітка. Згрішив я перед Господом. Ви знаєте, для того, щоб порівняти з реакцією, як поводить себе Саул, аналогічна ситуація, хочу пороздумувати. Саул отримав від Господа завдання знищити амаликітян, було йому таке, знищити все, що дихає. Пішов Саул війною на них. І ось приходить до нього пророк Самуїл. Ви знаєте, приходить пророк, і Саул починає свою мову. Просто зачитую вам зараз. І прийшов Самуїл до Саула, а Саул сказав йому: благословенний ти в Господа, я виконав слово Господнє. Так говорять лицеміри. Ви знаєте, спочатку прекрасні слова. Який ти благословенний, як все гарно в тебе, і ще інші слова улесливі. Далі висовується своє «я», що я правий, я виконав, я зробив. Хоч всередині він прекрасно знав. Завдання було дано чітко. Все, що дихає, знищити. І коли Самуїл відповідає йому: а що це за мекання цієї отари в ушах моїх та рик великої худоби, що я чую? Гріх так само відкритий. Що говорить Самуїл? А народ узяв зі здобичі худобу дрібну та худобу велику, як початок закляття, щоб приносити в жертву Господові, Богові твоєму, в Гілальні місті. Зразу гріх відкритий, і зразу що йде? Оправдання. Звинувачення. Переносимо вину з себе на народ. Народ слухає царя. Саул цар. І народ виконує все, що цар скаже. Читаю сьогодні ці історії для того, щоб ми могли порівняти свої відносини з Богом, як ми поступаємо, коли робимо ті чи інші поступки, як ми реагуємо, коли
вказують на гріх. Чи, як Давид, я згрішив. Чи, як Саул. Це таке унаочнення. Приносимо в жертву. Зараз будемо говорити про ту жертву. На тобі, Боже, що мені не гоже. Знають всі це. Так само робить Саул. Ми віддамо це в жертву. Давайте глибше копнемо. За чим Богові така жертва? І чи це жертва? Щоб не віддати своє, я візьму оце чуже і принесу Богові. Моє тоді лишиться, не тронути. Так робить Саул. І бачачи ту глибину, Самуїл ось що каже на таку жертву. І сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. А далі слухайте. Бо непокірливість як гріх ворожбитства. І далі. Але я на цьому хочу зупинитись. Непокірливість як гріх ворожбитства. Часом кожен з вас чує голос Бога. Я вірю, що чує. Но чи хоче упокоритися тому голосу? Трішечки візьме то, що подобається, а трішечки ще не час. Не раз цей голос Божий ви можете почути, читаючи слово, може чоловік Божий сказати. Ми бачимо, Бог хоче говорити з нами, але чи ти упокоришся тому слову, чи ні, від тебе залежить. Так от, якщо не упокоришся, це дорівнює тому, якби ти приніс карти Таро додому і почав гадати або робити любе інше ворожбитство в своєму домі. Непокірливість дорівнює гріху ворожбитства. Тому так важливо виховувати покірливість, вже починаючи з малого віку, щоб діти були покірні батькам. Це надзвичайно важливе явище – упокоритись. Коли ми чуємо слово, і не раз це слово звучить, я не вірю, що перебуваючи вже певний період часу з Богом, ви не чули голосу Божого по відношенню до вашого життя. Не вірю, тому що Бог є Бог вірний. Він буде говорити вам особисто. Він буде говорити вам через слово. Якщо далі ви не чуєте, він пошле людину, яка буде говорити. Він діє, бо він діє завжди. І він хоче, щоб ви забрали цей камінь з серця свого. Він хоче, щоб ви відкрили це Боже серце і жили як Христос. Но рішення. Як Саул чи як Давид? Якщо Давид також згрішив, і він приносить жертву, ми теж ту історію знаємо, він приносить жертву на території Божого чоловіка Орна. І цей чоловік є підлеглий, бо Саул вже, бо Давид вже цар, і він каже: «Бери мою територію, бери мої вози, пали, бери мою худобу, принось, роби жертвоприношення». Но Давид так не хоче. Він каже: «І не приноситиму воспалення безплатно». Він платить йому гроші і робить
жертвоприношення. І каже так, Давид, тобі, одному тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив, тому справедливий ти будеш у слові своїм, бездоганний у судді своїм. Чи вірний ти? Маємо два поступки. Якщо дивитися тільки на поступки, а не на глибину, не в серце, можемо помилитись. Так, часом наші поступки не свідчать добре про нас. Але я завжди кажу, дивимось, давайте дивитися глибше, глибше в серце. Але коли ті поступки, як каміння, падають на ваше серце, камінь за камнем, і ти таким сміттям вже то Боже серце заглушив, то як прорветься? Як прорветься? Як прорветься благодать? Звідки ви її чекаєте? Вона з небес не падає. Вона йде, і вчора ми це говорили, через Христа. Тому рішення завжди за нами. Ми можемо принести рішення в своєму житті і почати жити як Христос, почати жити, як апостоли вчать, почати жити так, як навчають учителі Божі. Ви можете прийняти це рішення. Я завжди вчитиму і настоюватиму на то, що зміни починаються з себе. Ви, якщо не зміните себе, якщо ви прийняли Ісуса за Господа, і ви вже є в Христі, і якщо цей період часу у вас не відбулися зміни, радикальні зміни, не трішечки, там, де трішечки, там ідеш ти, попів, не знаю, крока, і сатана з тобою йде. Він завжди може перейти тобі дорогу, і ти, йдучи таким темпом, зупинишся і все, спіткнешся. Но коли ти йдеш радикальними кроками, швидко, в тебе є швидкість, і як би він тут не мелькав, ти перейдеш. Але це є ваше рішення. Як би я його не хотіла вкласти, як апостол Павло не вкладав, не говорив церквам в тих своїх посланнях, завжди все рівно рішення за вами. Маємо приклад Давида. Ну, але я все кажу, але Боже серце вже є у вас. Ви в кращій позиції. Як приймати це рішення? Та просто. Я, як приймаю рішення, то це є рішення. Ти говориш так, або ні, так нас вчить Господь. У мене не може бути може, а якщо це не рішення. Або так, або ні. Якщо не відбулося такого рішення твердого, тому і спотикаєтесь. Ви спотикаєтесь, а через вас інші, тому що дивляться на вас. І відповідальність Бог не зняв, тому що написано, що кожне коліно преклониться і дасть звіт. І будемо відповідати. Тому, можливо, зараз слово йде різке. Але пам'ятаймо про це.
що будемо давати звіт. І сьогодні є час, і це час благоприємний для кожного з нас. Сказати Господу: так, а на що потрібно сказати ні, то хай це буде ні. І віддати Богу славу за це рішення. І запросити Дух Святий. Це моє рішення, яке старий чоловік, той, що в мені, не виконає. Но з тобою, но в тобі я виконаю все. Щоби воно, як би воно мені важко не давалось, але виконаю. Нам Бог дає обітниці. Чомусь Давид старозавітній, він чітко вірить тим обітницям. А ми, новозавітні, маючи таку благодать, живемо, як Саул. Лицеміри. Читаючи слово, ви знаєте, колись мені це слово лицеміри, це все було ото ті фарисеї. Це он там лицеміри, от там повно того всього, фальші. Но дивлячись на теперішнє життя, ви знаєте, тої фальші стільки розвелося кругом і всюди, і в тобі. Тільки просіть Духа Святого, відкрий фальш в мені насамперед. В мені. Де в мені є фальш? Тому що я ще не бачу Царства Божого. Як я його ще не бачу, ще є фальш. Ще є камінь, який треба відкинути. Дух Святий скаже вам. А тоді покірливість. Якщо ви не покірні, це гріх, як ворожбитство. А знаєте, що таке ворожбитство? Зрікаєтеся Бога. Ворожбитство – це коли я зрікаюся Бога і йду до диявола. Непокірність – це ти зрікаєшся Бога. Ти відвертаєшся від Нього. Як благодать прийде, як ти відвернувся і пішов від Нього? Не йдіть по тій дорозі. Приймайте рішення. Викидайте то каміння свого серця. Бо це Боже серце, і воно томиться, і йому тяжко, і воно плаче, і воно стогне, тому що закидали сміттям. Я не посилаю дивитися на смітники, на це сміттєзвалище. Але якби наші очі духовні відкрилися, і якби ви побачили не раз це сміттєзвалище, яке лежить на Божому серці, яке є у вас, і яке куплене для нас такою ціною, здобуте, вкладене в вас. Ну, чи прийняли? Чи цінуєте цей дар? Чи цінуєте ту перлину? Що ви робите для того, щоб ця перлинка вийшла і засвітилася, і була світлом для інших? Що ви робите для цього? Це питання для нас всіх і для мене. Бо ми не можемо інших вчити, якщо самі це не перейшли. І переходимо. І кожен раз тремтимо, щоб не було фальші. Бо це шило завжди вилізе з мішка. Вилізе. Фальш має такий запах і таку властивість. Її видно. Її видно. Ви її не скриєте. І не пробуйте. Її буде видно.
чи рано, чи пізно. Але краще поступати так, як Давид. Коли хтось показав вам на цю фальш, любим чином, зробіть, як Давид. Він розкаявся. Він приніс жертву. Він віддав щось своє. Він нас, ви знаєте, це жертвоприношення в Старому Завіті. Но новозавітні, нас теж, Бог теж хоче жертви нашої. Це наш послух. Це наш послух. Це буде тою найціннішою жертвою, коли ви будете слухати, коли ви наклоните своє вухо, коли ви будете чути, що говорить вам Дух Святий, і виконувати це. Це і буде нашою жертвою. Давайте поступати як діти Божі. Бути покірними, бути слухняними. Не закидувати ту дорогоцінність, за яку так багато заплачено. Берегти це, тремтіти, переживати, щоб не впало сміття на цю перлину. Коли ми будемо так робити, повірте, Бог вірний. Ми будемо бачити і зміни в житті, і життя інакше, і благодать, яка сіятиме не тільки для вас, але через вас і для інших. Амінь.